В Україні тривають навчання «Чисте небо». Свої навички відточують пілоти з 9 країн. Такі масштабні маневри в Україні вперше. Репортаж наших кореспондентів. Військові та літаки у повній бойовій готовності. На аеродромі у Староконстянтинові тривають багатонаціональні навчання авіації. Тут льотчики із 7 європейських країн, України та США. Ці навчання свідчать, повітряні сили України досягли належного рівня взаємосумісності. І це дозволяє США та 8 іншим партнерам проводити навчання у військово-повітряному просторі України та кіберпросторі. Поряд з американцями навчаються екіпажі чи не з усіх бригад тактичної авіації повітряних сил. Україна на правах господаря залучила до маневрів найбільше техніки та особового складу. Це 350 військовослужбовців та 20 бойових літаків, переважно Су та Міги. На території України такого заходу в повітрі ще за часи незалежності не було. В першу чергу це впровадження взаємосумісності і можливості у спільних бойових групах виконувати завдання. У небо здіймається американський тактичний винищувач F-15, за ним український Су-27. У повітрі вони спільно відточують навички польотів, щоб у майбутньому пліч-о-пліч відбивати атаки противника. Польоти виконує і транспортна авіація. В один із винищувачів влучив противник. Його пілот поранений. За такою легендою, екіпажі відпрацьовували евакуацію потерпілих пілотів. Для цього задіяли вертоліт Мі-8. Задля обміну досвідом українські пілоти вже спробували себе на літаках США, а закордонні гості випробували наші машини. Це Сі-130, більш знаний як Геркулес. Він є основним тактичним військово-транспортним літаком повітряних сил багатьох країн світу. Цей літак призначений для роботи у гарячих точках. Також нас залучають до порятунку людей під час стихійних лих. Літак може перевезти 92 пасажирів та 20 тонн вантажу. Вишкіл авіації триватиме ще кілька днів. У планах здійснити сотні вильотів і десяток десантувань особового складу та вантажів. Усе це імітація боїв. Озброєння військові не використовують. Анастасія Старовець, Снежана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Хмельницька область.